Вітень у січні, так синоптики назвали аномально теплий початок року в Україні. Плюсова температура тримається вже третій день. Сьогодні знову подекуди буде до 10 тепла. Загалом по Україні фіксують температурні рекорди. 1 і 2 січня в столиці вперше за майже півтора століття середньодобова температура сягнула понад 10 градусів тепла. На Тернопільщині зафіксували плюс 16, а на Буковині – плюс 17. Волинь залила повінь від талих вод. Рятувальники відкачували воду з присадибних ділянок. Але вже до Різдва в Україну повертаються морози. Подекуди до мінус 10.